Мадяр, куди зібрався, що знову колотиш? Та на полювання куди ж, ніч на дворі, гріх спати. Кого полювати зібрався? Та кого вдасться. Зазвичай хробачня сидяча, хробачня напівлежача, хробачня допоки жива, хробачня відпочиваюча. Де? У наметі типу, у схороні типу танк, типу інша механізація, типу блиндаж, типу окупована хата і іншого типу захопленого тимчасового майна. Чи прибулого інтервенційного на нашу землю. І що? Я більш питань не маю, мені все зрозуміло. Добре, буде діло. Буде, бо поворот скоро. Добре. 4 квітня. Краще? Час нічної роботи. Пробую зумом шастати, ні? Козаки, як настрій? Порядок, як завжди. Сконцентровані. Смотри. Я оцю дорогу не бачу, оцю то що. Яку? Її нема. А її нема, да? Ні. От орієнтируйся по от одному квадрату. А тут є квадратик, от і додам. Ага, такого. Зверху бачиш дорогу? Вже хоч підсохло. А то... Срачисько як розтаяло, то має реально. Волого було. Курва, бобер. Барчик. Щось не йде? Це трохи різьба крива. Знаєш. А що там за цукерка? Ти кокава. Це з газіровочкою? Ну. Енергетично? Так. Добре. Бодрі. Арчик, чи мріяв ти в своєму житті займатися піротехнікою? У своєму спортивному, спокійному, юнацькому житті. Що сказати? Та як є, рік тому. Рік тому я був на змаганнях. І думав про своє світле майбутнє. Так, а ти готова. Добре. Добре. Клімо, клімо. Да. Прийом, прийом. На прийомі, прийом. Да. 4 квітня, вечірня п'єса, у три акти. Працює Р-18 українського виробництва бомбер. Такі мадяри. Ну, звісно, жало, жало. Арчик неши третє жало. І третє жало. Камера кришку ти зняв, да? Ні, кришка висить. Жало акт старший. Просто снимается или откручивается? Просто снимаешь его.